До представників профспілок Закарпаття застосовано штрафні санкції за невиконання рішення суду покинути приміщення в центрі Ужгорода на площі Народній. Мова йде про давній конфлікт довкола цього будинку між профспілками та окружним адмінсудом області. Штрафи стягнули, виселити не виселили. Чи буде забезпечено державному виконавцю безпосередньо приміщення, доступ до даного приміщення, чи не буде перешкод. Ну і в зв'язку з тим, що це резонансна справа, то я думаю, що не швидко це здійсниться, це виконання. Примусово доведеться стягувати й аліменти від горе батьків. З понад 13,5 тисяч випадків майже в 3,5 тисячах борг на утримання дітей сяв більше, ніж за 6 місяців. Ще в майже в 3 тисячах випадків батьки рік не сплачували кошти на утримання власних дітей. Є вірогідність, що до них до вже наявних обмежень можуть додати ще одне обмеження і вправі керувати автомобілем. Органи патрульної служби, поліції будуть вже вимірювати швидкість і швидкісний режим на дорогах. І ми надіємося, що це в свою чергу допоможе і нам виявляти тих боржників, які користуються транспортними засобами і неналежним чином виконують свої обов'язки. Ну, а загалом за 9 місяців поточного року до державної казни завдяки стягненням виконавчої служби Закарпаття надійшло майже 15 мільйонів гривень. Разом з тим сума реалізованого арештованого майна сягнула більше 21,5 мільйонів гривень.